Вітаю в ефірі 33-го телеканалу. Інформаційний випуск новин середи, 17 квітня. Якими подіями був насичений день, розкажуть наші журналісти, тож не перемикайте. Допомога автотранспорту військових. Силам оборони для виконання своїх завдань необхідно мати справні авто, а всім відомо, що будь-який транспорт систематично потребує догляду та ремонту. Тож нещодавно колеса до різних автомобілів, а також запчастини до вантажного та легкового транспорту на суму понад 1 мільйон гривень Хмельницька міська рада передала одному із підрозділів Сил оборони. Загалом за 2023 рік та перші місяці 2024 року на ремонт військової техніки та автомобілів, а також придбання різних запчастин для наших сил оборони виділили з міського бюджету майже 38 мільйонів гривень. Гостинці та дрон для ЗСУ. Старокостянтинівський ліцей імені Михайла Рудяка провів благодійні акції на підтримку Збройних сил України. Під час першого етапу вдалося передати подарунки для 65-ї бригади та 53-го батальйону, у складі якого воюють старокостянтинівці та хмельничани. Під час другого етапу акції вдалося відправити продукти харчування, антисептичні препарати та кошти на дрон для 127-ї бригади. Зразкове викладання предмета «Захист України» вчителю Малинецького ліцею Росошанської тергромади вручили почесну відзнаку командувача військ оперативного командування «Захід». Цією нагородою відзначено вагомий внесок педагога у військово-патріотичне виховання молоді. На уроках «Захисту України» під час польових зборів учні відпрацьовують практичні навички з тактичної, стройової та вогневої підготовки. Патріотичне виховання в нашому ліцеї є невід'ємною складовою навчально-виховного процесу. Класними керівниками та вчителями-предметниками проводяться тематичні заходи, зустрічі з учасниками бойових дій, учнями нашої школи. Ця відзнака для мене є визнанням роботи вчителя як однієї з ланок у військово-патріотичному вихованні учнівської молоді. Ведмежа послуга. Безліч пабліків у Телеграмі інформують читачів про місця перебування ТЦК, фільмують їхні дії. Однак адміністратори цих каналів, мабуть, не знають про відповідальність, яка їм загрожує за такі оповіщення. Ми зараз живемо у стані, військовому стані, і публікувати будь-які дії ТЦК є незаконними. Про це є відповідна стаття в Кримінальному кодексі України 114 прим. Про вказано, що не можна перешкоджати діяльності Збройних сил України. Що ж мають саме перед перешкоджання діяльності? Це те, що повідомляють, що працівники ТЦК зловживають чи не зловживають своїми повноваженнями. Саме давайте розберемося про телеграм-канал. До прикладу, вже є рішення суду про те, що одного з представників телеграм-каналу було виявлено те, що ця особа писала в своїх каналах всі інформації про те, що працівники ТЦК виловлювали людей, на яких вулицях виловлювали, в якому місці, були навіть вказані біля якого під'їзду, що було скидали картинки. Оці дії є неправомірні, так не можна робити, тому що за це буде особа карати. Реабілітація захисників. Гвардійці інженерно-саперного відділення Хмельницького підрозділу НГУ проходять курс відновлення. Зокрема, декомпресію – вид психологічного відновлення, де використовують методики, які сприяють зниженню рівня стресу, підтримують ментальну стійкість та налаштовують бійців на позитивні емоції. Тут я сповнюю свій дім, де ставок, будинок, село рідне Осташки. Ну і так скучився за домом. Так намалював свій дім. Зазвичай період декомпресії триває протягом перших 2 тижнів після повернення військовослужбовців із зони бойових дій. На думку психологів, заняття слід проводити на природі, щоб створити атмосферу спокою. Види такого розвантаження є індивідуальні та групові, а методик психологічної практики багато – від малювання до взаємодії із картинками. Я з 5 років займався фехтуванням. Тут 2 фехтувальщики. Получається, напоминання, згадування, юних років. Я вчився в Республіканському вищому училищі фізичної культури, закінчив Національний університет фізичного виховання та спорту України, і це все був мій напрямок повністю. Декомпресія – універсальний вид реабілітації. Вона сприяє поліпшенню як фізичного, так і ментального стану наших захисників, зазначають у підрозділі. Саме це є складовою Національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, ініційованою першою леді України Оленою Зеленською. Декомпресія – це програма для відновлення військовослужбовців після виконання службово-бойових завдань.
Основна мета декомпресії – це допомогти військовослужбовцям звикнути швидше до цивільного життя. Дарія Курнос, новини, 33 канал. Покращення стану водой. Цьогоріч управління з питань екології та контролю за благоустроєм планує провести низку заходів, спрямованих на поліпшення якості водного середовища за допомогою водних організмів. Цього року ми підходимо до питання наших річок і покращення стану водойм більш комплексно, ніж попередні роки. І плануємо покращення в три етапи. Перший етап – це внесення хлорели. Він буде відбуватися два рази. Перший раз ми вже вносили його в квітні, другий раз буде відбуватися в середині травня. Основна мета хлорели – це, власне, от боротьба з синьо-зеленими водорослями. І, до речі, вона є теж гарним кормом для мешканців риб, тобто і також приймає участь у процесі фотосинтезу і наповнює водойму киснем. Далі після цього плануємо вапнувати в червні наше водосховище і водойму в мікрорайоні Озерне. І на осінній період будемо зариблювати. Тобто в три таких етапи, власне, будемо працювати цього року. Багато диму і сморід у середмісті Хмельницького на центральному продуктовому ринку спалахнула пожежа, загорілися торгові кіоски. У цей момент власник одного із них, пан Вадим, саме привіз новий товар. Я власник цього кіоску, якраз приїхав, привіз товар і от бачу дим. Якраз під'їжджаємо з товаришем, кажу, о, дивись, кажу, ринок горить. Типу пожартував. Під'їжджаємо, кажу, хоч би не мій кіоск. Тут от таке. На місце події оперативно прибули рятувальники, одразу взялися ліквідовувати пожежу. Кажуть, зайнялося 50 квадратних метрів торговельних яток, палало 7 кіосків. Близько 18-ї години поступило повідомлення про виникнення пожежі по вулиці Староміській, центральний продуктовий ринок. До місця виклику було направлено негайно дві автоцистерни, особовий склад першої державно-пожежно-рятувальної частини. По прибуттю до місця виклику встановлено площа пожежі 50 квадратних метрів. Пожежа охопила 7 кіосків з продуктами. Перед прибуттям рятувальників працівники ринку власноруч кинулися прибуркувати полум'я. Звичайно, усю площу не вдалося охопити, тож ДСНСівці оперативно подбали про безпечну ліквідацію пожежі. Причина займання поки невідома. Пожежу ліквідовано і локалізовано в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Жертв немає, постраждалих також немає. Дарія Курнос, новини, 33 канал. Безпідставна оплата за світло. За результатами розгляду позову Шепетівської окружної прокуратури, Ганопільській сільській раді повернуть надмірно сплачені кошти за електрику. Встановлено, що між органом місцевого самоврядування та столичним товариством укладено договір поставки електроенергії на суму майже 1,7 мільйона гривень. У подальшому сторонами укладено низку додаткових угод, якими збільшено ціну та зменшено об'єм постачання електрики. Як наслідок, сільською радою безпідставно перераховано понад 162 тисячі гривень бюджетних коштів. Господарським судом Хмельницької області позов прокуратури задоволено в повному обсязі. Кошти підлягають поверненню. Зміни в мобілізації. Нещодавно президент України підписав оновлений закон. 18 травня він набуде чинності. Після його положення почнуть діяти. Що думають хмельничани, розпитали наші журналісти. Мені здається, що взагалі не потрібно нікого забирати на цю війну. Взагалі прекратити цю війну, щоб її не було. Ну, по-перше, загибель свого чоловіка втратила. Це дуже тяжко. Дуже тяжко. Стільки молодих пропадає. Це я не знаю, що це за війна. І ніхто не може зрозуміти, що воно, чого вони її взагалі не спиняють. Всіх забирають, і всі гинуть, і всі гинуть. І, мені кажеться, там ніхто нічого не думає про цих хлопців, взагалі про українців. Я сам стільки що з ТЦК вийшов. І там вони ще там закони, ще вони казали, ще поки він не війшов в силу. Закони вони всі робляться не всі для нас, так як вигодно політикам. Я розумію, що перемога треба. От, ну таким путем трошки, я думаю, що війна йде. Якісь, я не знаю, міри треба приймати. Люди втомлюються без ротації, і треба їх замінювати, тому і потрібні такі закони приймати.
18 квітня на Хмельниччині буде хмарно. Синоптики очікують дощ. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс 2 до плюс 7 градусів. Вдень 5-10 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 3 до плюс 5 градусів. Вдень 6-8 тепла. Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.